Три леви – Річчі, Вітольд та Багіра. Та шість ведмедів – Балу, Потап, Тимуша, Маша, Мальвіна та Ганна. Тут, у Васильівському реабілітаційному центрі, півтора роки. Так сталося, що тварини потрапили до людини, яка швидше за все не змогла до кінця представити, з чим їй доведеться зіткнутися. Всі проблеми з отримання тварин у нього почалися одразу, з першого ж дня. Він не розумів, як технічно утримувати, на які кошти утримувати, він теж не уявляв. Бажання цієї людини створити зоопарк призвело до краху. Кілька сотень тварин туди потрапили і стали заручниками людських невдач. Нагадаємо, молодих хижаків віком від 2 до 6 років конфіскували з зоопарку у місті Покровську, що на Донеччині, у січні 2019 року після втручання зоозахисників. Вони звернули увагу, що тварин утримують у неналежних умовах, розповідає Олександр Плишенко. Згодом на ситуацію відреагували у Міністерстві екології. Та рішенням екологічної інспекції Донецької області передали хижаків до Васильівського реабілітаційного центру на 40-денний карантин. Тут їх розмістили у спеціальних павільйонах. Мова йшла про 10 тварин, які повинні будуть на період півтора місяці оселитися в реабілітаційному центрі міста Васильівка. Тим більше, реабілітаційний центр, такий як наш, просто не в змозі був на довший період часу надати технічні умови, але минуло вже півтора роки, а тварини, яких ми обіцяли розмістити, відгодувати та надати їм умови для карантину, вони і досі в нашому реабілітаційному центрі. Нашим досягненням, безумовно, є те, що ці тварини стали соціальними. Кожна із них зараз може спокійно жити у соціумі, з людьми, а також із собі подібними. До нас вони приїхали з надламаною психікою, не кажучи вже про фізіологічний стан. Дехто з тварин просто не дожив до того дня, коли зараз їм будуть запропоновані більш якісні умови життя. Весь час Олександр Полишенко утримував хижаків власним коштом. І тільки зараз на сайті державного підприємства «СЕТАМ» Міністерства юстиції України, котре опікується реалізацією арештованого майна, з'явилася інформація про безоплатне передання 3 левів та 6 ведмедів. Хижакам почали шукати нову домівку серед притулків, зоологічних парків або інших установ для утримання тварин. Наскільки мені відомо, протягом декількох тижнів всі організації, котрі мають належні технічні умови, можуть надіслати свої заявки для участі в конкурсі, можна так сказати, в якому тварини будуть передаватися безоплатно. Всі ті тварини, які жили в нас, вони знайдуть нові домівки. За словом Олександра Полишенка, левами зацікавилися зоозахисники з Південної Африки. Тож, ймовірніше за все, вони відправляться до національного парку Крюгер. До іншого національного парку Південної Африки на початку лютого цьогоріч вже відправили лева, якого до Васильівки теж привезли з Покровська. Деякі ведмеді, можливо, залишаться в Україні. Інші відправляться до реабілітаційних центрів Румунії. Заявки на отримання хижаків прийматимуть до 1 серпня. Юлія Сенек, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.